Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, ми будемо читати Слово Боже, бо час у нас дуже дорогий. Читаємо перше послання апостола Павла до Коринтян, 2 розділ, 9 текст. Перше послання апостола Павла до Коринтян, 2 розділ, 9 текст, написано так. Чого око не бачило, вухо не чуло, і що на серце людині не впало, де Бог приготував був тим, хто любить Його. Любі брати і сестри, сьогодні, коли ми приїхали до вас, коли ми маємо разом з вами спільність, ми вже багато чули про народження нашого Господа Ісуса Христа. Ми щиро дякуємо за запрошення і скажу вам, на перший погляд десь мене здивувало. Тому що розумію, час Різдва вже прийшов, святкуємо ще по сьогодні. Але просили приїхати з різдвяної програми. І ми старались бути послушні, щоб приїхати, щоб разом з вами прославити нашого Господа. Але, брати і сестри, буквально декілька хвилин часу я би сьогодні хотів, щоб ми подивилися саму суть Різдва і нашу увагу звернули на Ісуса. Слово Боже каже нам, чого око не бачило, ухо не чуло, що людині на розум не прийшло, те Бог приготовив тим, хто любить Його. І коли читаємо цей текст, і в нашій уяві церква в Коринті, і апостол Павло пише віруючим людям, каже, я нічого між вами не хотів знати, крім Ісуса і того розп'ятого. І ось давайте ми зараз буквально декілька думок подивимось на Ісуса. Що Бог особливого приготовив для мене і для кожного із нас в Ісусі? Тому що даний текст, він говорить нам про Ісуса. Він говорить нам про Ісуса. І тому, коли ми читаємо цей текст, зверніть увагу, перше, що я бачу, що Бог приготовив для мене, це те, що в Христі Ісусі Бог подарував мені прощення моїх гріхів. Коли ви читаєте послання Колосянам, перший розділ, написано, що власне Христос, Він визволив нас від влади тієї темряви і представив нас до царства свого улюбленого Сина, в якому маємо вічне відкуплення і прощення наших гріхів. Апостол Павло в посланні до Єфесян в першому розділі каже, що в ньому ми маємо відкуплення і прощення наших гріхів. Сьогодні багато людей святкують Різдво, радіють тим, що Христос народився, і продовжують жити в гріху. Не мають тої радості, їхнє серце не свобідне від гріха. І ось Христос, власне, прийшов на цю землю, щоб дати нам прощення наших гріхів. Одного разу, коли до Ісуса привели розслабленого, і коли Христос поглянув на нього, коли Він побачив віру цих людей, до розслабленого сказав, прощаються тобі твої гріхи. І зверніть увагу, книжники-фарисеї почали думати, хто ж це такий? Хто дав йому владу прощати гріхи? Ісус, знаючи їхні задум, звертаючись до них, каже, щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі. Тому, любі брати і сестри, Ісус Христос прийшов на землю. Він оплатив велику ціну своєї смерті, своєї пролитої крові, щоб сьогодні в крові Ісуса Христа ми мали прощення наших гріхів. І Писання каже нам, що кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Брати і сестри, запам'ятаємо це, що в Христі Ісусі для мене є прощення. Багато людей сьогодні живуть під тим девізом, я стільки грішний,
що мені нема прощення. Я хочу сьогодні вас запевнити Словом Божим, що власне народження Ісуса, прихід Ісуса Христа на цю землю говорить про те, що Бог любить вас. І в Христі Ісусі Бог дарує для вас прощення. Друге, те, що ми бачимо в цьому тексті, що ми маємо в Христі Ісусі, я би сьогодні хотів сказати, це спасіння нашої душі. І сьогодні хочу говорити не про останній момент спасіння, коли ми підемо на небо, але сьогодні хочу говорити про слово спасіння як звільнення від влади гріха і від покарання за гріх. Апостол Павел каже, я хочу робити добре, мені не виходить, мені не получається. І каже, причина одна, гріх живе в мені, і він не дає мені сили робити добре. І тому, любі брати і сестри, Ісус Христос прийшов на землю, щоб спасти мене і кожного із нас. Зверніть увагу, перше, від влади гріха. Власне, Він переміг диявола. Він знищив справи диявола, так як каже нам Писання. І сьогодні Він дав нам свободу в Христі Ісусі. І тому сьогодні, святкуючи і згадуючи народження нашого Господа Ісуса Христа, важливо собі задати питання, хто сьогодні я? Чи раб гріха, чи раб Ісуса Христа? Тому що Христос сказав, що кожна людина, яка чинить гріх, вона хто? Раб гріха. Раб гріха. Брати і сестри, і Христос прийшов, щоб спасти людину від цього поневолення гріха. Вирвати людину з тих оков сатани і дати людині свободу, дати людині спасіння і звільнити від покарання за гріх. Коли ми читаємо, Писання каже нам, плата за гріх, що? Смерть. Але дар ласки Божої – це вічне життя в Христі Ісусі, Господі наш. Любі брати і сестри, Христос прийшов на землю, і нашу смерть за гріхи наші Він взяв на себе. Наші гріхи, вони були покладені на Ісуса. І зверніть увагу, пророк Ісая каже, а Він був ранений за наші гріхи, за наші провини Він мучений був, і кара на ньому була за наш мир. І далі написано, каже, і на нього Бог поклав гріх усіх нас. І тому, дорога душа, повір, що в Ісусі Христі є спасіння. Біблія каже нам, що ні на небі, ні на землі нема іншого імення, даного людям, щоб ним ми спастися ми мали. Лише ім'я Ісус Христос. Хай Бог благословить вас пам'ятати, що в Христі Ісусі для мене є спасіння. Хочу сказати наступне, що в Христі Ісусі для мене є життя вічне. Коли ми читаємо Писання, Ісус Христос сказав, я прийшов, щоб ви мали життя, і щоб з подостатком мали. Христос сказав, що хто вірує в мене, той має вічне життя. Хто вірує в мене, на суд не приходить, але переходить від смерти в життя. І апостол Іоанн записав, каже, а це свідчення, що Бог життя вічне не дав, а життя це у Сині Його. І хто має Сина, то що? Той має життя. Хто не має Сина, не має життя Божого. І далі апостол Іоанн каже, оце написав я до вас, віруючи в Сина Божого, щоб ви знали, що ви віруючи в ім'я Божого Сина, підкажіть мені далі, що написано, маєте вічне життя. Брати і сестри, подивіться, яка дорогоцінність, що в Христі Ісусі Бог дав нам не 100 років, не 50, не 70, а вічне життя. Нехай Бог благословить нас пам'ятати це. Сказав наступне, в
Христі Ісусі Бог подарував нам особливу безпеку. Коли ми читаємо Писання, Бог каже: «Я тобі щит, я тобі охорона». Коли читаємо книгу пророка Ісаїї, 43 розділ, написано: «Коли ти будеш йти через води, не потоплять тебе», да? І каже: «Коли навіть будеш йти через огонь, не попече, бо я буду з тобою». І коли ми читаємо навіть 22-й псалом, і псалмопівець Давид каже: «Господь, то мій пастир, тому в недостатку не буду». І каже: «Коли навіть хоч я піду долиною смертної тіні, то не буду боятися злого, бо ти при мені». Брати і сестри, в Христі Ісусі наша безпека. В Христі Ісусі наш захист. Я пригадую собі апостол Павло, який звершував багато служінь. І одного разу, коли ми читаємо послання Тимофія, він з болем серці каже: «Всі залишили мене». Читав в 4 розділі. Але каже: «Господь став при мені і мене підкріпив, щоб я виконав оцю службу доручену». Брати і сестри, якщо вас залишили друзі, і у вас є тупік, у вас безвихідна ситуація, то сьогодні скажу: Ісус є той, в якому є захист, в якому є безпека, в якому є безпека. І Він каже: «Я з тобою». І тому нехай дійсно Бог благословить сьогодні кожну із нас справді, коли думаємо про Ісуса, пам'ятати, що Він для мене є захистом. І останнє скажу вам, коли ми сьогодні думаємо про Ісуса, в Христі Бог по-особливому дав нам дух премудрості. Коли ми читаємо це послання до коринтян, ми бачимо про Божу мудрість, про Божу людську мудрість. Ну що особливо сьогодні, коли ми думаємо про дух премудрості, про той, сестри, справді, в Христі Ісусі Бог навчив мене розрізняти, де є добро, де є зло. В Христі Ісусі Бог навчив мене, як правильно служити Богу. В Христі Ісусі Бог навчив мене, як перемагати спокуси. І в цьому всьому є премудрість Божа, чи не так? Але скажу вам, коли сьогодні ми дивимося на те, що Бог хоче бачити в нас, і коли думаємо про Божу премудрість, знаєте, я часто люблю згадувати, коли думаю, що Бог особливо хоче бачити, коли говоримо про премудрість. Бог хоче бачити те, щоб ми знали нашого Творця. Одного разу пророк сказав: «Віл знає Пана, яслі Пана свого, птиці небесні знають час прилету і відлету, що, а народ мій що? Не розуміє мене». Народ мій не розуміє мене. Брати і сестри, коли ми говоримо сьогодні про дух премудрості, я вірю в те, що кожен із нас, коли ми читаємо послання до Єфесян в 5 розділі, говорить нам, що, власне, мудра та людина, яка розуміє сьогодні волю Божу на кожен день в нашому житті. І коли ми говоримо сьогодні про волю Божу на кожен день в нашому житті, то перше, що Бог казав, каже: «Оце діло Боже, щоб ви вірували Ісуса Христа. І віруючи в Нього, мали що? Вічне життя». Друге, що Бог сказав: «Покайтесь і віруйте в що? В Євангеліє». Це є воля Божа. Щоб ми сьогодні покаялись і вірували в Євангеліє. Далі написано, каже: «Хто увірує і охреститься, що? Буде спасений. А хто не вірує, буде засуджений». І в цьому є воля Господня. І тому, любі мої, ми можемо сьогодні багато говорити про це. Але я би хотів зараз, подивіться ще раз на це слово, що Бог приготовив мені і кожному із вас в Христі Ісусі.
Перше, ми говорили прощення гріхів. Друге, що ми говорили, це спасіння. Третє, ми говорили про життя вічне. Четверте, ми говорили про безпеку, яка є в Христі Ісусі. Про те, що Бог береже нас. І п'яте, ми говорили про те, що в Христі Ісусі Бог сьогодні дає нам особливу мудрість. Апостол Павел підкреслив, каже, тілесна людина, вона не розуміє речей від Божого Духа. Але духовна людина, що? Вона судить про все. І зверніть увагу, коли ми читаємо цей текст, каже, чого око не бачило, ухо не чуло, і що людині на розум не прийшло, те Бог приготовив кому? Скажіть. Бог приготовив тим, хто любить Його. Сьогодні мільйони людей кажуть, Христос народився. І продовжують жити в гріху. Сьогодні мільйони людей знають, що Христос народився і являються рабами гріха. Сьогодні мільйони людей, святкуючи народження Ісуса Христа, але Христа нема в їхньому серці. Ви знаєте, коли сьогодні подивишся на перший погляд, ми всі з вами люди. Писання каже нам, багато ми всі помиляємось. Але віруюча людина, коли вона помиляється, вона тут же приходить до Ісуса і каже, Господи, прости, бо я зрішив, так? Але скільки сьогодні є людей, які просто живуть в гріху і люблять чинити гріх, і скажу, і мучать самі себе, тому що знають, що життя їхнє іде куди? До погибелі. Тому сьогодні я би хотів ще раз вам, брати та сестри, хто присутній в цьому залі, щоб ви по-особливому подивились на Ісуса. І скажу вам, пам'ятали, Ісус народився для мене, Ісус народився для вас, для кожного, хто в тому залі. І в Христі Ісусі ось такі великі благословення, їх можна перелічувати дуже багато. Але стоїть питання, чи я скористався ними? Чи сьогодні я полюбив Ісуса, який полюбив мене? Чи я довірився Йому, як своєму Господу і Спасителю? Чи я просто продовжую жити далі в гріху? Сьогодні час покаяння. Тому що Христос сказав, збулися часи. Царство Боже наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Сьогодні день прощення. Сьогодні день, коли ваша душа може стати вільною від гріха. Коли ви можете прийти до Ісуса в покаянню і сказати Йому біль вашого серця. І сказати, Ісус, я вірю в Тебе, як мого Господа і мого Спасителя. Я приймаю Тебе вірою. Я каюся в своїх гріхах, і я прошу Тебе, дай мені цю переміну в моєму серці. Я хочу жити для Тебе. Дорога душа, повір, для Тебе є прощення, для Тебе є спасіння, для Тебе є вічне життя, але воно в Христі Ісусі. І Бог дає тому, хто любить Його, хто приймає Його, хто довіряється Йому, як своєму Господу і своєму Спасителю. Брати і сестри, ми зараз, хор буде співати псалом. Я звертаюсь до всіх, хто в цьому залі. Сьогодні по-особливому Бог говорить до вас. І сьогодні Бог показує нам особливу цінність, яка є для нас в Христі Ісусі. Хор буде співати псалом. І, можливо, в цьому залі є ті душі, які маєте потребу в прощенні, які маєте потребу в спасінні. Ви бачите, як гріх мучить вас. Кожен день ви живете під страхом. Ви боїтесь стати перед Богом. Ви боїтесь померти, тому що ви знаєте, що чекає вас в майбутньому. Сьогодні є той день, коли ви можете прийти до Ісуса і покаятись в своїх гріхах. Сьогодні є той день, коли ви можете сказати, Ісус, Ти
Ти святий, а я грішний. І я прошу, прости мене. Я хочу служити тобі, допоможи мені. Хор буде співати, брати і сестри, ми всі встанемо. І тому, хто бажає каятись, хто ви відчуваєте справді потребу вашої душі в Бозі, ви можете прийти до Ісуса просто зараз. Хор буде співати псалом, і під час співу пісні ви можете виходити наперед і звершувати молитву покаяння. Я прошу вас, не відкладуйте на завтра. Ісус Христос каже сьогодні, коли чуєте Його голос, не робіть затверділими ваших сердець. Сьогодні прийдіть до Ісуса. Христос сказав, прийдіть до мене стружені та обтяжені, і я заспокою вас. Не віддаляйтесь від Ісуса. Христос наблизився до нас. Сьогодні наблизимось до Бога. З нашими тягарами, з нашими болями, з нашими гріхами. Бо в ньому є спасіння. В ньому є благословіння для тебе, дорога душа. Хор співає псалом. Брати і сестри, хто бажає каятись, ви можете виходити наперед і молитись. Хто може бажає обновити своє покаяння, тому що ви бачите, що ви хочете жити краще, але у вас немає сили. Ви кожного дня повторюєте цей гріх, який мучить вас. Ви можете теж виходити наперед і обновляти своє покаяння, тому що Господь любить тих, хто до Нього приходить, хто кається, хто приймає Його, небо радіє. Нехай благословить вас Господь цьому. Сестри, Ісус продовжує кликати. Можливо, в вашому серці йде боротьба. Ви соромитесь людей. Сьогодні скажу, Ісус не посоромився померти за вас. Він не посоромився прийти в цей світ, народити цих убогих яслах, щоб подарувати нам прощення, спасіння нашої душі. Дорога душа, іди до Ісуса. Він кличе тебе. Сьогодні вибери Ісуса. Сьогодні Ісуса запроси як свого Господа і свого Спасителя в своє серце. Не відкладуй на завтра. Завтра може бути пізно. Just as
скоро буде співати останній куплет. Можливо, ще мить, і цей голос піде в небуття. Але сьогодні ти чуєш, що Ісус любить тебе і кличе тебе. Не відкладай на завтра. Сьогодні йди до Ісуса. Ми бачимо, душі вже прийшли наперед. Вони визнають і каються в своїх гріхах. Дорога душа, повір, сьогодні день спасіння, день прощення. Ідіть до Господа, не стидайтеся, бо Він любить вас. Хор співає останній куплет.